everybody, we continue studying English using Fly High 4. Привіт усім, ми продовжуємо вчити англійську мову по посібнику Fly High 4. Open please your pupils books, page 6. Давайте відкриємо ваші кольорові книжки, pupils book на сторінці 6. Зверху у нас слова. Читаємо їх і підписуємо. Перше. Clever. Пишемо розумний. Наступне. Давайте підпишемо, як воно читається. Ніс. Ніс. Пишемо це племінниця. Наступне. Nephew. Давайте підпишемо. Nephew. Племінник. Наступне. Friendly. Friend. Це друг. А friendly – це дружній, дружелюбний. І останнє. Helpful. Help. Ми з вами вчили це. Допомагати. Helpful – то є той, що допомагає. Допомагаючий чи корисний. Тож ми повторюємо з вами ці слова і слідкуємо за новою історією. Page 6. Lesson 1. Where's Toto? Повторюємо слова. Clever. Clever. Niece. Niece. Nephew. Nephew. Friendly. Friendly. Helpful. Helpful. Dr. Wild, animal detective. Hello, it's Sally here. I can't find Toto the toucan. He isn't in the zoo. Can you help me? Yes, of course. What does Toto look like? He's black and white. He's funny and clever. He likes bananas. My niece, Kelly, and my nephew, Jack, are with me. And my cat, Oscar, of course. Oscar? Yes. He's lazy, but he's very friendly. We can all help. Thank you. You are very helpful. Does Sally work at the zoo, Aunt Sophie? Yes, she does. What does she do? She's a keeper. She's very kind. She loves animals. Do you know where Toto is? No, I don't. I don't know where Toto is. So, let's read and translate. Давайте будемо читати і перекладати. Dr. Wild, animal detective. Hello, it's Sally here. I can't find Toto the toucan. He isn't in the zoo. Can you help me? Yes, of course. What does Toto look like? He's black and white. He's funny and clever. He likes bananas. My niece Kelly and my nephew Jack are with me. And my cat Toto. And my cat Oscar, of course. Oscar? Yes, he's lazy, but he's very friendly. We can all help. Thank you. You are very helpful. Does Sally work at the zoo, Aunt Sophie? Yes, she does. What does she do? She's a keeper. She's very kind. She loves animals. Do you know where Toto is? No, I don't. I don't know where Toto is. Let's translate. Давайте перекладемо. Доктор Уайлд, тваринний детектив. Привіт, це Саллі тут. Я не можу знайти Тото тукана. Його немає в зоопарку. Можете ви допомогти мені? Так, звісно. Як Тото лук? Давайте підпишемо. Лук іноді перекладається ще як виглядати. Як Тото виглядає? Лук виглядати. Він є чорний і білий. Він є фані, смішний і розумний. Він любить банани. Моя племінниця Келлі і мій племінник Джек є зі мною. І мій кіт Оскар, звісно. Оскар? Так, він є лейзі, підписуємо, лінивий.
Він є лінивий, але він дуже дружелюбний. Ми всі можемо допомогти. Дякую, ви є дуже допомагаючі, корисні. Салі працює в зоопарку, тітка Софі? Так, вона працює. А що вона робить? Вона є keeper, давайте підпишемо, це доглядач. Вона є доглядач. Вона є дуже kind, давайте підпишемо, добра. Вона любить тварин. Ти знаєш, де Тото є? Ні, я не знаю. Я не знаю, де Тото є. На наступній сторінці зверху у нас правило. Давайте ми глянемо. У нас написано дві колонки. Перша колонка. I, you, we, they. Давайте перекладемо. Я, ти, ви, ми, вони. І читаємо речення. I live with Dr. Wild. Я живу з Dr. Wild. We don't live at the zoo. Ми не живемо в зоопарку. Do Kelly and Jack live with you? Келлі і Джек живуть з тобою? No, they don't. Ні, вони не живуть. Давайте звернемо увагу на червоні виділені слова. Live – жити. Щоб сказати не жити, нам допомагає помічник do. Don't live. Щоб зробити запитання, помічник do виноситься наперед. Do Kelly and Jack live with you? І у відповіді або yes, they do, або no, they don't, нам знову допомагає помічник do. Друга колонка. He, she, it. Він, вона, воно. Dr. Wild works at home. Dr. Wild працює вдома. She doesn't work at the zoo. Вона не працює в зоопарку. Does she like animals? Вона любить тварин? Yes, she does. Так, вона любить. Давайте глянемо тут на червоні слова. Коли він, вона, воно, до дієслів додається есочка. Бачимо, написано works. Work – працювати. Але це ж доктор Валь, це вона. Тож нам написали works з ескою. Вона не працює. Щоб сказати, щось вона не робить, нам знову допомагає помічник do, але він тут хитрий, він собі забирає від дієслова esco, звідки получається does. She doesn't work. І зверніть увагу, що до слова працювати, до дієслова працювати ми вже нічого не додаємо. Немає тут есочки works. She doesn't work. Буквачка s у помічнику do, does. Запитання. При запитанні помічник або do, або does виноситься наперед. Does she like animals? І відповіді нам теж допомагає помічник. Yes, she does. Так вона любить. Або no, she doesn't. Ні, вона не любить. Let's do exercise one. Давайте зробимо вправу один. Це по історії, нам треба повідповідати. Перше. Is Toto in the zoo? No, he isn't. Є Toto в зоопарку? Ні, він не є. Друге. What does Toto look like? Як Toto? Look, ми вже підписували, виглядає. Як Toto виглядає? Він є чорний і білий. Да? Давайте запишемо. Він є чорний і білий. He is black and white. Третє. Who are Kelly and Jack? Хто є Келлі і Джек? Вони є племінники доктора Вальда. Давайте напишемо, чи вони є брат і сестра. Давайте напишемо, вони є брат і сестра. They are brother and sister. Четверте. Is Toto lazy? Є Toto лінивий?
Ні, він не лінивий. No, he isn't. П'яте. Where does Sally work? Де Саллі працює? Вона працює в зоопарку. Давайте запишемо. She works at the zoo. Чого есочка? Бо Саллі – це вона. She works at the zoo. І останнє. Does Dr. Wild know where Toto is? Доктор Вайлд знає, де Тото є? Ні, вона не знає. No, she doesn't. No, she doesn't. Let's do exercise 2. We will listen and tick. Ми будемо слухати і ставити галочку. Давайте гляну, у нас табличка. У декілька колонок. У першому рядочку намальовані Келлі і Джек. Які там колонки? Lazy. Лінивий. Helpful. Допомагаючий. Kind. Добрий. Funny. Смішний. Clever. Розумний. У другому рядочку у нас Оскар. І в третьому рядочку це доктор Вальд. Тож ми з вами слухаємо і ставимо галочки у правильних квадратиках. Page 7. Lesson 1. Exercise 2. Listen and tick. I love my niece Kelly and my nephew Jack. They aren't lazy. They always help me in the house. They are very helpful. They like Oscar and they are always kind to him. They are very good children and they are clever too. Oscar is so funny. He's a very clever cat, but he is lazy. He likes sleeping and eating. I love him. Dr. Wild is great. She's our Aunt Sophie, and she's very clever. She's got a lot of books, and she knows a lot. She's always kind to me and Kelly, and we are always happy at her house. She is very helpful. She helps people find missing animals. Let's check. Давайте перевіримо. Келлі і Джек, які вони? Helpful, kind, clever. Оскар. He's lazy, funny and clever. Dr. Wild. She's helpful, kind, clever. Let's do exercise 3. Давайте зробимо вправу 3. Нам треба подивитися на оце посвідчення, повставляти в запитання слова, які написані всі зверху, і повідповідати, дати відповідь. Давайте прочитаємо, які слова треба вставити. What, how, are, is, live, are, what's. Давайте перекладемо. Що або який, яка, яке може бути. How. Як, є, є, жити, є, яке. І перше нам вже ставили. What's her name? Her name is Sophie Wild. Яке є її ім'я? Її ім'я є Sophie Wild. Друге. Old is she? Стара є вона. Як стара? How old? Або скільки років? Є їй. Давайте подивимося на це посвідчення. Скільки є років, знайдіть там. 30. Ми пишемо відповіді. She's 30. 30. Третє. What color her hair? Якого кольору її волосся? Є її волосся. Is. Воно коричневе. Давайте напишемо «It's brown». Наступне. «What color her eyes?» Якого кольору її очі? Є її очі.
Ща ми подивимося. Здається, що теж карі. Коричневі. Ага, питання ми вставляємо, оскільки очей у нас двоє, ми вставляємо are. Вони є коричневі. They are brown. П'яте. What's her job? Яка її робота? She is an... І дивимося у посвідчення. Яка її робота? Animal detective. She is animal detective. Наступне. Nationality is she. Національність є вона. Якої національності є вона? What nationality is she? Вона є, давайте глянемо, British, британка. British. Далі. Where does she? Де вона живе? Live. Вона живе, бачимо, у Брістолі. She lives in Bristol. Вона живе в Брістолі. Брістоль. Останнє. What her hobbies? Які її хобі? Які є її хобі? What are her hobbies? Her hobbies are. Її хобі є. Давайте глянемо посвідчення. Flying planes, reading, sport. Літати на літаках, читати і спорт. Тож вписуємо сюди. Open please your activity book. Давайте відкриємо ваші activity book. Page 4. Справа 4. Сторінка 4. Exercise 1 and 2 is your home task. Вправа 1 і 2 – це ваше домашнє завдання. У праві 1 попідписувати на малюнку, як кожного звуть, і повставляти слова ще у речення під малюнку, під малюнки. І у праві 2 – написати, підписати ці малюнки, які вони. Хтось там буде лінивий, хтось розумний. І під низом бачимо ще 4 речення під цими малюнками. Поєднати малюнки до цих речень, поставити буквочку біля цих речень. Thank you for the lesson. See you next time. Bye!